Шекспірівські страхіття, що оживають у стінах підземелля івано-франківцям, покажуть оперу жахів за мотивами Гамлета. Таку прем'єру анонсували в івано-франківському облмуздрамтеатрі і провели прес-конференцію не будь-де, а у підвалі. Саме тут перед глядачем постануть безсмертні персонажі. Вони лежатимуть на бетонних плитах, що умовно означають могили. Відбуватися буде ось тут. Тут буде. От наші всі будуть персонажі лежати на оцих плитах. У нас це буде, ну, гроби, умовно кажучи, так? А найсмішніше, що потім, коли це зрозумів, ми ж тут, то на кладовищі тут було колись, правильно? Театр побудований. Головні ролі зіграють актори не лише з Івано-Франківська, а й з інших міст України. Це буде Гамлет, адаптований до сучасних реалій. Ірма Вітовська, котра виступить в образі матері Гамлета, каже, раптом здалося, що Шекспір писав саме про нас теперішніх. Мовляв, це і є показником того, що ця п'єса вічна. І, можливо, згодом у ній будуть помітні зовсім інші акценти. Зараз вона звучить дуже роково, фатально, дуже сильно, мабуть, для нас всіх. Якась така безвихідь. Але ми знайдемо кінці. Ми знайдемо то світло. Буде така шокотерапія трішечки для суспільства, чого ми і прагнемо, така провокація. Але не просто провокація заради провокації, а власне побачити і ці процеси, які відбуваються, і, мабуть, починати щось протидіяти цьому. Ми зрозуміли, що оці спіралі історії, спіралі подій, вони постійно повторюються. Постійно в королівстві, постійно є цей фатум, щось недобре твориться в датському королівстві. Постійно в королівстві одні ж між собою воюють, і приходить хтось інший і забирає все. Переклад Гамлета належить Юрію Андруховичу. Каже, коли працював над ним, поставив собі за мету, що це має бути сучасна мова. Тобто прагнув зняти нашарування класики та академічності, щоб у глядача складалося враження, ніби Шекспір написав це сьогодні. А крім того, виявив, що трагедії у Шекспіра насправді дуже смішні. Перекладаючи Гамлета, я багато разів сам реготався. От, тому що в результаті там виходить, звичайно, жах якийсь, гине герой, гинуть герої, Ромео і Джульєтті, вони гинуть і в усіх його трагедіях, безумовно. Але сам розвиток супроводжується дуже багатьма комічними сценами. І ось мені найбільше задоволення було в перекладанні саме цих якихось веселих моментів. Особливу роль має виконати музика. Композиторами постановки будуть Роман Григорів та Ілля Разумейко. Втім, чекати на спектакль івано-франківцям доведеться ще довго. Покажуть незвичного Гамлета у театральному підземеллі орієнтовно аж у грудні. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.